Без бронежилетів, касок та інших спецзасобів на війну. Рідні бійців спецбатальйону «Вінниця» б'ють на сполох. Кажуть, хлопці відправляють на схід, не забезпечивши необхідним захистом. Наша знімальна група зустрілась із бійцями. Дійсно, певної частини спорядження у них наразі ще немає, але командир батальйону запевняє, без нього в гарячі точки нікого не відправлять. У ситуації розбиралась Лариса Бондар. Батальйону «Вінниця» не вистачає спорядження. Наразі хлопці тренуються та готуються до відрядження на схід України, а паралельно чекають на засоби індивідуального захисту. Поки немає у нас бронежилетів і касок, ми не виїжджаємо нікуди, чекаємо означення. Сьогодні у батальйоні більше сотні добровольців. 80% пройшли строкову службу в армії. Тепер мають офіційний статус працівників міліції і фінансування з держбюджету. Частково, кажуть, воно надходить. У кожного бійця є зброя та одяг, але доукомплектовуватись доводиться і самим. Хоча за службу рядовий отримує порядка 4000 гривень. Видаються, скажімо, кобури старого зразка, тобто часів ще СРСР. На сьогоднішній день при амуніції, яка має бронежилет, кобура накривається, вона непрактична, вона на сьогоднішній день в військових діях вона не виправдовується. Більш нове, більш практичне ми купуємо за власні кошти, але це не є масово, це по бажанню. Хто як не ми, переконаний Андрій Басенко. Він одним із перших записався до батальйону. Заради свободи та незалежності України готовий на все. Навіть покинув роботу у Вінницькому медуніверситеті. Каже, рішення приймав свідомо. Якщо моя дитина через 10 років спитає мене: «Тату, а в нас була така ситуація в країні, що ти робив?» Я не зможу дивитися їй в очі. Дома хоч і переживають, але підтримують, розповідає Андрій. $1000, що разом з дружиною відклали на відпочинок, витратили на бронежилет. 6-го – найвищого ступеня захисту. Так само вчиняє і решта бійців. Чоловіки розуміють, від надійності екіпіровки залежить їхнє життя. Але деякі дороговартісні спецзасоби з власного гаманця їм не придбати. Треба хоча б один тепловізор. Бо без нього, і ми спілкувалися з людьми, які повернулися звідти зі сходу, вони кажуть, що тепловізор дуже потрібна річ, бо дуже хороше оснащення в цих бойовиків, і вони десь вночі один з тепловізором, це стоїть 5 наших. Один тепловізор коштує більше 50 000 гривень. У батальйоні раді будь-якій допомозі. Кажуть, двері відчинені для всіх, хто не годен служити, але хоче допомогти державі повернутись у мирне буття. Лариса Бондар, Олександр Малий. Новини телеканал «Віта».